подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Луценко хоче піти. Генпрокурор оголосив, що збирається у відставку, чи підтримає Рада. Грабунок у законі. На Дніпропетровщині переселенці отримують захмарні рахунки за послуги, яких немає. Чому? Феміда вимагає новосілля. В Ужгороді судді відсудили для себе будівлю профспілок, та чи зможуть її забрати? Вірус Брекзиту. Наступною з Євросоюзу може піти Польща. Хто хоче розлучення – Брюссель чи Варшава? Гучні заяви, гучні вимоги. У парламенті сьогодні півдня вирішували, чи створювати тимчасову слідчу комісію, яка має розслідувати напад на Катерину Гандзюк. Нардепи довго не могли визначитися, хто увійде до її складу. Були сьогодні в парламенті й головні силовики. Їх терміново викликали під купол. Усі подробиці в наступному матеріалі. Смерть Катерини Гандзюк, як ніщо інше, позначилася на роботі народних депутатів. Насамперед, під куполом голосують за те, щоб силовики з'явилися в Раді. Невідкладно викликати в парламент представників правоохоронних органів для того, щоб ми змогли від них почути оцінку того, що відбувається. А разом з тим депутатські фракції наполягають на створенні тимчасової слідчої комісії, аби слідство було під наглядом нардепів. Коаліція намагається створити абсолютно контрольовану тимчасову слідчу комісію. Тому ми вважаємо, що це принципово, щоб в цій тимчасовій слідчій комісії був незалежний голова, перше. Друге, щоб всі взяли на себе відповідальність роботи цієї комісії, що туди будуть з'являтися правоохоронні органи і давати свої пояснення. Паралельно з цим з трибуни лунають інші ультиматуми. Майже всі фракції проти підвищення ціни на газ і відмовляються голосувати за будь-що, поки парламент не втрутиться у вартість блакитного палива. Ми підписали разом із лідерами інших фракцій, крім фракцій коаліції, проєкт постанови про скасування рішення уряду про підвищення ціни на природний газ і запровадження мораторію на підвищення цін на природний газ для громадян. Ми будемо підтримувати будь-яке рішення, яке припинить тарифний геноцид. Рада може прийняти постанову, відмінити рішення Кабінету міністрів або наш законопроект по граничній ціні на газ для населення, які ми підготували і внесемо в парламент. Ми розрахували ціну. Ми вважаємо, що вона повинна бути максимально 5,5 тисяч гривень з усіма надбавками, з усіма інвестиціями. Все. Це економічно розрахункована ціна. Ми не будемо нічого голосувати, поки не буде проголосована постанова про скасування підвищення ціни на газ. На українському природному газі ділки сьогодні заробляють, постачаючи в три дорога український природний газ людям. Ми вважаємо, що все, що відбувається навколо збільшення ціни на газ, це величезна корупція, непомірна корупція, яку прикривають так званими ринковими цінами на газ. Ринкових цін на газ не існує, тому що не може ринкова ціна встановлюватися постановою уряду. Обговорювати ці вимоги і щодо ціни на газ, і щодо створення ТСК голови фракції пішли на закриту нараду до спікера. У сесійній залі перерва, а за зачиненими дверима визначали, за що голосуватимуть насамперед. Спочатку все ж таки звіт силовиків і контроль нардепів за слідством. Щоправда, вплинути на перебіг справи обранці не зможуть жодним чином. Зараз голови фракції «Батьківщина», «Самопоміч» вимагають створення цієї тимчасової слідчої комісії, і найголовніше, щоб її очолив не представник блоку Петра Порошенка, який, як відомо, контролює Генеральну прокуратуру і СБУ, і не представник Народного фронту, який, як відомо, контролює поліцію, а саме представник опозиції. Тимчасова слідча комісія ніколи не займалася безпосередньо слідством. Тобто вона буде заслуховувати і стимулювати слідчих, як Міністерство внутрішніх справ, Національної поліції, СБУ, які займаються якраз виявленням замовника злочину. Також, відповідно, будуть слідкувати за всіма діями процесуальними прокуратури. Але це тільки додатковий стимул. Дійсно, на жаль, до цього часу немає закону, який вводив би вплоть до кримінальної відповідальності вищих посадових осіб, які не з'являються або відмовляються, або дають неправдиві покази тимчасовій слідчій комісії. Після перерви у разі з'явились очільники силових відомств СБУ, МВС,
ДПС, Нацполіції та ГПУ. На сьогодні слідство майже доведено вину виконавців та організаторів. У цій частині справу вже найближчим часом передадуть до суду. І затримано організатора цього злочину, його двох посібників та безпосереднього виконавця. Всі, на жаль, учасники АТО. А от щодо замовника складніше. Про це багато говорив генпрокурор, зокрема, що слідство підозрює 12 осіб. До вчорашнього дня я був впевнений в тому, що найближчий час ми спрацюємо ефективно. Тим не менше вчора в ході піару на крові, який розгорнула частина тих, хто хоче всіляко споплюжити владу, а не допомогти результату слідства, одна з версій – слідство витекло в засоби масової інформації. Ця версія стосується можливої причетності Ігоря Павловського, помічника нардепа від БПП Миколи Паламарчука, до злочину. Мовляв, він передавав кошти від замовника виконавцям убивства Катерини Гандзюк. Самого нардепа в Раді сьогодні не було, а помічника Павловського зранку звільнили, мовляв, для об'єктивного слідства. Втім, через усі інформаційні зливи у генпрокурора, схоже, нерви не витримали. Попросився у відставку. Сьогодні звинувачують не тих, хто вбив Гандзюк і затриманий Національною поліцією, а тих, хто по думці слідчого не вказує на потрібного їм замовника для захоплення влади. Це все боротьба за владу на цих ефірах. Тому, щоб не було жодних сумнівів, що за владу ніхто не чіпляється, я сьогодні подаю заяву про відставку президента України. І ви в парламенті маєте розглянути це питання. Прошу це зробити цього тижня. Зрештою, поки про відставку генпрокурора не йдеться. Заслухавши силовиків у Раді, депутати тільки змогли що створити тимчасову слідчу комісію. Очолив її позафракційний Борислав Береза, у складі представники всіх фракцій і груп. Тож тепер нардепи мають допомогти слідству, якомога швидше поставити крапку у справі вбивства херсонської активістки. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Василь Менощиков. Подробиці телеканал Інтер. Зрештою, постанову про мораторій на підвищення ціни на газ у сесійній залі так і не розглянули. Натомість на вечірньому засіданні зробили три невдалих спроби проголосувати за закон про розмінування території на Донбасі. Батьківщина та радикали погодилися підтримати його лише за умови, що завтра або в четвер мораторій розглянуть під куполом у першу чергу. І тільки після цього з четвертої спроби закон про розмінування все-таки ухвалили. Освіта отримає додаткові гроші. Про це заявив Петро Порошенко під час зустрічі зі студентами і ректорами національних вищих навчальних закладів. Президент оголосив про створення фонду, який підтримуватиме талановиту молодь, зокрема в технічних галузях. Порошенко також нагадав, що нові можливості освітяни можуть отримати завдяки його візиту до Туреччини, який відбувся днями. Співпрацею з українськими вишами зацікавився Стамбульський університет. Мені було приємно почути від ректора, що вони зацікавлені негайно встановити партнерські відносини з українськими університетами і забезпечити отримання студентами подвійного диплому. Я прийняв рішення про заснування фонду президента з підтримки освітніх та наукових програм для молоді, для того, щоб підтримати молодь. Щоб найталановита молодь, навіть якщо вона не має для цього достатньо коштів, повинна мати підтримку президента і держави. Половина українців уже визначилася із сімейними лікарями. Як наслідок, зарплати медиків зросли вдвічі. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман під час наради з представниками профільних відомств. За офіційними даними, кількість підписаних декларацій сягнула 21 мільйона. Крім того, у проєкт держбюджету на наступний рік заклали 2 мільярди гривень на екстрену медицину, 1 мільярд на безкоштовну діагностику і стільки ж на фінансування програми «Доступні ліки». Наступний рік, наступний крок – це питання досліджень, аналізів, УЗІ, рентгенів і так далі. Люди приходять в лікарню, їм за все це потрібно платити. Ми зламаємо цю систему і з 1 липня почне працювати нова система. Єдина є обов'язкова умова, щоб не займатися самолікуванням, а треба прийти до свого сімейного лікаря, з яким є декларація, порадитись, що потрібно зробити, які дослідження, він випише направлення, йдеш у лікарню, і в лікарні тобі все зроблять. І саме за тебе держава знову-таки заплатить.
Негайно погасити заборгованість із зарплат вимагають від уряду шахтарі. Інакше обіцяють вийти на масові протести. Гірники не отримують гроші вже понад 3 місяці, тож влаштували страйки на підприємствах. Представники профспілок Луганщини звернулися до лідера фракції опозиційного блоку Юрія Бойка з проханням допомогти у вирішенні проблеми. Нардеп пообіцяв, що його політсила підтримає гірників. Тільки якщо будете публічну акцію устраювати тут, тоді вони вас услышат. Ну, у нас есть уже опыт, как бы уже было такое. Приезжали сюда, значит, там, тогда начинается какая-то подвижка, ну, собственно говоря, как и сейчас там далее. Вот пока не выплатят всю, готовьтесь сюда ездить, мы вас будем встречать, мы вам будем помогать и будете здесь протестовать. А людям в шахте скажите, что просто пусть не подвергают опасности жизни. Один український військовий поранений сьогодні на Донбасі. Ворог 7 разів обстрілював наші позиції, били переважно з гранатометів та кулеметів. Найбільш активними бойовики були поблизу Кримського на Луганщині. Неспокійно біля Попасної, там побував Геннадій Вівденко. Гордість підрозділу на цій ділянці фронту – 2 новеньких бліндажі. По-перше, більше особового складу можна тут зберігати, якщо що, вибіжуть і дадуть відсіч ворогу. По-друге, тепло, комфортно укріпилися. Наші військові обладнали повноцінний взводно-опорний пункт на тактично важливій висоті. Це означає, що ворог триматиметься ще далі від мирних жителів Попасної. До того ж, бійцям буде зручніше. Вночі тут посилюються заморозки. Прийшлось будівельний матеріал, будемо так казати, так? Брьовна, все решта, тягати в руках, тому що машини сюди заїхати не можуть. Їх можуть зразу розстріляти. От. І от вони таким маленьким дружним колективом за 1,5 місяця обладнали тут не тільки позиції, а й бліндажі. Господар запрошує до нового бліндажа. Тут світло і затишно, на полицях запаси на зиму. Закінчити роботи змогли завдяки відносній тиші. Ворога вдалося вгамувати. Ми давали адекватну відповідь. От, я думаю, що ми їх своїми діями зупинили. Після цього більш-менш якби було спокійно. Не враховуючи окремі провокаційні обстріли позицій на спостережні пости. Проте небезпека зберігається. Зайвий раз залишати траншеї не ризикують. Бувають випадки. Більшість по вечорам, як по сутінках. А так, даємо, теж спостерігаємо за ними. Не даємо їм, щоб вони ближче до нас підходили. Часто провокують, переважно ночі. Із великих калібрів, з автоматів. І снайпера працюють. Обіцяємо, що ніякий ворог тут не пролізе. Олександр доволі відомий боєць на цій ділянці, бо має особливе хобі. Хто збирає марки, хто фантики від конфет. Я люблю знімати сєпарські прапори і вішати українські наші. Але в цьому мені допомагають мої побратими. Вісять прапори не нашої країни, то що почалося, на нашій землі. Якось з душі все зашкріботіло перед це і вирішив виправити. Головна мрія Олександра – встановити український прапор на центральній площі звільненого Луганська. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Луганської області. Сьогодні 75-та річниця визволення Києва від нацистів. Операція стала однією з найкривавіших. Загинули понад 30 тисяч радянських військових. До пам'ятної дати у Національному музеї історії України у Другій світовій війні презентували перший електронний реєстр воїнів, які загинули під час оборони та визволення Києва та поховані у столиці. А історики представили експозицію, присвячену загиблим під час операції бійцям. Наша виставка якраз називається «Не забути плацдарм». Вона присвячена саме боям в районі Букринського плацдарму. Він став місцем кладовища десятків тисяч військових. Яким він був цей плацдарм? Героїчний, трагічний? Чи це велика була помилка командування? Ми на виставці спробували підібрати матеріали, такі невідомі артефакти, дійсно, які, більшість яких презентується вперше, саме з фондової колекції нашого музею. Без терміну давності у німецькому Мюнстері розпочався процес над колишнім наглядачем нацистського концтабору. У чому його звинувачують і коли буде вирок, розкаже Тетяна Логунова. До зали засідання обвинувачуваного завозять на інвалідному візку чоловікові 94. Але лікарі дійшли висновку, що стан його здоров'я дозволяє постати перед судом і розповісти, що він робив у концтаборі Штутгов під час Другої світової війни.
Штутгов – нацистський концтабір на території окупованої німцями Польщі. За роки його існування там знищили понад 65 тисяч людей. В'язнів труїли газом, проводили над ними жорстокі медичні експерименти. А людський жир використовували у виробництві мила. Обвинувачуваний Йохан Р. служив у концтаборі наглядачем. А отже, вважають прокурори, був причетним до масових убивств. Хоча сам він, стверджує, навіть не здогадувався, що в таборі вбивали людей. Його звинувачують у причетності до сотень убивств. У роки, коли він був наглядачем, в'язнів убивали в газових камерах пострілами в потилицю. Вони помирали від голоду і замерзали на смерть. Почути, що скаже обвинувачуваний, хочуть і співпозивачі. Це родичі колишніх в'язнів Штутгофа, які приїхали на суд із Ізраїлю, Канади і США. Я дуже вдячний тим, хто ініціював цей процес. Моя родина ніколи не думала, що таке може відбутися. Для мене, як для представника третього покоління, велика честь бути свідком цієї події і сказати: «Так, це сталося». Мета моїх клієнтів – не відправити цього літнього чоловіка за грати. Для них важливо інше – справедливість. Очікується, що процес триватиме до лютого наступного року. З огляду на вік обвинувачуваного, лікарі рекомендували короткі засідання – не довше 2 годин на день. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Українська презентація в Піднебесній. Наша країна представила свій стенд на глобальній економічній виставці в Китаї. Здобутками поділилися понад 300 вітчизняних підприємств. За словами міністра економічного розвитку і торгівлі Степана Кубіва, участь у такому заході – це лише перший крок на шляху поглиблення українсько-китайських відносин. Ми плануємо зробити модернізацію спільних підприємств і виробництво спільних товарів, які цікавить китайський ринок. Це агроіндустрія, це енергетичне машинобудування і в цілому машинобудування. Разом з тим велика зацікавленість китайською стороною є питання туризму і обміну, тому що ріст торгівлі за 8 місяців порівняно з минулим роком є 21%. Перевірити ефективність впровадження медичної реформи. З такою пропозицією на засіданні парламентського комітету з питань охорони здоров'я виступив Сергій Каплін. Нардеп упевнений, профільне міністерство не виконало всіх обіцянок. Він запропонував провести аудит використаних МОЗом коштів, згадав і про підвищення зарплат медпрацівникам, яке так і не відбулося. Реформа не те, що провалена, а навпаки, вона організована для того, щоб віджати з державного бюджету десятки мільярдів гривень і кінчити українську націю. Ми повинні вирішити, що буде з долею наших дорогих лікарів. Скажіть, будь ласка, де обіцяна надбавка 20% на престижність праці, де збільшення заробітної платні, де перспектива її зростання протягом наступних 2-3-5 років? Вірус на експорт в Ізраїлі. Епідемія кору, є підозра, що хвороба прийшла з України. Поширюється недуга швидко, і влада, аби локалізувати її, вживає термінових заходів. Зафіксовано вже і смертельний випадок. Подробиці розповість Антон Годліб. Досі так і не зрозуміло, хто привіз в Ізраїль кір. За одними даними – єврейські прочани з української Умані. За іншими – нелегали, які у пошуках роботи прибувають з України. Але ситуація більш ніж серйозна. У МОЗ визнали, в країні епідемія і треба терміново щось робити. В Ізраїлі до 1977 року вакцинація від кору для усіх громадян була обов'язковою. Після цього захворювань не було і Міністерство охорони здоров'я вирішило перейти до спрощеної схеми вакцинації. Зараз всі ці люди, а їх десятки тисяч, знаходяться у зоні ризику. Щодо подорожуючих за кордон, особливо до України чи країн Східної Європи, їм рекомендовано зробити повторну вакцинацію. Сам по собі кір не такий уже й небезпечний, хоча перебіг хвороби тяжкий, особливо в людей, які мають хронічні захворювання. Небезпечні ускладнення – менінгіт, енцефаліт, перикардит, запалення серцевої сумки. У світі щороку від кору гине більш ніж 100 тисяч осіб. В Ізраїлі вже зафіксовано смертельний випадок. Півторарічна дівчинка померла у лікарні Єрусалима. Вона не була привітою, оскільки вона належала к ультраортодоксальній групі євреїв. І її батьки і вся ця група відмовляються від прививок
по религиозным соображениям они считают, примерно, как по-русски говорят, Бог дал, Бог взял, и не считают возможным вмешиваться в промыслы Божьи. МОЗ запроваджує обмеження для невакцинованих. Тепер у дитячих садках і школах можуть перевірити наявність щеплень. І якщо їх немає, відмовити у відвідуванні. Інакше зупинити епідемію не вдасться. Порівняно з минулим роком кількість хворих збільшилась на 1000%. Запрещення на посещення такими людьми відділень в дитячих лікарнях, наприклад, де дети лежат с онкологическими заболеваниями на химиотерапии или недоношенные. Значит, там запрещено посещение людей, которые не могут доказать, что они привиты от кори. Людина, не щеплена від кору, під час контакту з хворим або переносником заразиться із 100% ймовірністю. Тому зараз страхові компанії терміново перевіряють усіх своїх клієнтів на наявність щеплень. Адже в рідкісних випадках хвороба може викликати серйозне ускладнення, про яке раніше не знали – ураження головного мозку, що призводить до недоумства. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро, телеканалу «Інтер». У Запоріжжі напали на медиків просто на робочому місці. Двох жінок побили настільки сильно, що вони опинилися на лікарняному ліжку, за що постраждали, дізнавалися наші кореспонденти. Лариса Ивановна находилась вот здесь за столом. Здесь сидела заведующая неврологией, здесь сидела врач-терапевт. Вот они здесь обсуждали. Вот сюда влетели, здесь избивали. Головний лікар показує кабінет, де відлупцювали її підлеглих. Каже, у лікарів закінчилося нічне чергування, коли до них вдерлися дві відвідувачки. Тут же ж мені зразу ж вона рукою, прямо вот так вот в лицо б'є. Я начала защищаться, она продолжала бить в лицо, и эта дочь, которая держала в руках телефон, начала меня бить ногами. У жінки струс мозку та переламані пальці рук. Перепала і колезі, лікарю-терапевту. Обидві тепер на лікарняних ліжках. Після того, як ударила мене, вона ще при цьому, коли мама її била, вона знімала це все на мобільний телефон. Зупинити агресивних жінок вдалося лише медикам-практикантам. Як з'ясувалося, нападниці так відреагували на смерть їхньої 80-річної бабусі. Лікарі пояснюють, врятувати стареньку шансів не було. Женщина эта, она участник войны, она все время находилась под наблюдением лечебного учреждения, получала необходимую терапию, амбулаторную, все медикаменты, лечилась в стационаре за бюджетные средства, как положено участникам войны. А ще додають, родичі старенької і до цього поводились агресивно. До того ж, нерідко приходили в лікарню на підпитку. Фактично жили за счет этой бабушки на пенсии, я так понимаю, их злоба была этим вызвана. Справою жінок-нападниць зараз займаються в поліції. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаком частини 1 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме умисне легке тілесне ушкодження. І жінкам загрожує від штрафу до виправних робот строком до 1 року. На лікарняному постраждалі медики будуть щонайменше 3 тижні. Та найстрашніше, кажуть, окрім фізичних, зазнали ще й психологічних травм. Адже тепер бояться виходити на роботу. І додають, потрібні зміни в законодавстві, аби лікарів прирівняли в правах до поліцейських. Потому что поступают на приемные покои лица в алкогольном опьянении, без определенного места жительства, агрессивные. Защиты никакой в этом отношении нет. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Платіжки є, послуг немає. За холодні батареї, грибок на стінах та кімнату в 16 квадратних метрів переселенці на Дніпропетровщині сплачують до 2000 гривень на місяць. Усі вони мешкають у гуртожитку, який відремонтували коштом Євросоюзу і вже готові судитися. Олена Мендалюк вивчала проблему. Будинок Тетяни Рауцької в Ясинуваті підірвали бойовики. Торік вона переїхала до Синельникового. Живе в гуртожитку, має кімнату 16 квадратних метрів. Узимку, каже, зігрітися неможливо. Сплю в квартирі і сплю от в цій курточці, тому що в кімнаті дуже холодно. Із-за того, що холодно, образувався грибок. А от рахунки за холоднечі приходять захмарні. В опалюваний сезон це і 1500 гривень, і навіть 2. Віддати весь свій заробіток за комуналку жінка не в змозі. Платить скільки є. У підсумку борг уже сягнув 4000. Составили такий акт, що Рюцька Тетяна Ніколаївна відмовляється покривати борги і не підписує акт у виселенні. Отак от. Гуртожиток на балансі Синельниківського професійного ліцею. Тут 300 кімнат, проте заселені лише 8. Борги за комуналку є у всіх, і вони тільки зростатимуть. Адже плата за опалення цієї зими збільшиться удвічі, попередили людей. Январь місяць, да,
1524 гривны. То есть, получается, в этом году это, скорее всего, будет около 3000. Керівництво ліцею пояснює, за опалення, воду, водовідведення та квартплату переселенці сплачують залежно від площі кімнати. А от формулу, за якою люди розраховуються за світло, вигадали самі. 120 днів вони прожили всі 8 чоловік. В місяць 120. Допустимо, 31 день. Плюсуються всі дні і кіловати діляться на дні. За якими нормативами? Нацкомісія, можливо, досьє? Ну, наші особисті. Ми спробували отримати коментар чиновників, але голова Синельниківської міськради відмовився з нами зустрічатися. Не отримали жодної відповіді і люди, які півроку закидають скаргами і навчальний заклад, і міську владу, і обласну. Тож тепер за справу взялися правозахисники. Люди не можуть отримати субсидію на оплату, у них в кімнатах повинні стояти індивідуальні счетчики. По умовам проживання вони не можуть це зробити. На наш запрос в плані того, а що було предусмотрено для того, щоб якось облегчити умови проживання людей, нам вообще ответили, что город, городской совет не может вмешиваться. Это собственность Министерства образования. Юристи передали до міськради Синельникова чергову заяву з проханням забрати гуртожиток для переселенців у Міністерство освіти в комунальну власність. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Чия будівля? В Ужгороді триває боротьба за історичну споруду в центрі міста. На неї претендують обласні профспілки та адмінсуд. Сьогодні туди прийшли судові виконавці, вже втретє. Чого хотіли і чого добилися, дізнавалися мої колеги. Двері зачинено на замок. На вході кілька десятків людей. Усі члени профспілок. Не пускають у будівлю представників виконавчої служби. Окружний адміністративний суд Києва розглядає справу. Відбулося перший розгляд. Пускаю, я вибачаюся. Ми задаємо, ви нам поки туди 16. Не запустимо нікого сьогодні. Виконавці прийшли, аби виселити профспілки. На руках мають рішення господарського суду Закарпатської області. Ну, складаємо акт. Є вже порушені дві кримінальні справи. Є у нас одмітка, що знову подано подання за те, що не виконується рішення суду. Баталії навколо історичної будівлі в самому центрі міста тривають не один місяць. Уже більш ніж 50 років, як тут облаштувалися місцеві профспілки. Тепер на приміщення претендують і служителі Феміди, зокрема Закарпатський адмінсуд. Запевняють, що мають на те законні підстави. Це рішення пройшло і апеляційну, і касаційну інстанцію. Воно вже остаточне. Суд подав позов про стягнення коштів за оренду, яку він вимушено має сплачувати, оскільки не може користуватися належним йому майном. Цей будинок об'єднання працівників отримало ще у 1963 році. У 2015-му право власності перейшло до фонду держмайна, що виграв суд. Згодом приміщення передали Кабміну, а той судовій адміністрації, яка вирішила займатиме будівлю адмінсуд. Та профспілки здаватися не хочуть і продовжують відстоювати майно. Черговий раз суд продемонстрував свою упередженість. Я думаю, що вся країна бачить ці судові вакханалії, які творяться по Україні. У нас на сьогоднішній день практично відключено опалення. Тобто любими шляхами все роблять для того, щоб нас видавити звідти. Окрім профспілок, у будівлі на вулиці Народній розмістилися й інші організації. Куди податися, якщо суд переїде сюди, не знають. Пытаемся решать свои проблемы. Это жилищные, насущные проблемы, те, которые непосредственно турбуют, да, граждан, те, которые переехали с востока в Закарпатье. Или нас попросят выйти. Мы опять оказываемся в ситуации, что остались без дома, да. Випадки тиску на профспілкові організації в Україні не поодинокі, каже народний депутат Сергій Каплін. В них забирають приміщення, санаторії, проти лідерів порушують кримінальні провадження. Та миритися з цим не можна, впевнений нардеп. Але ми теж дамо свою відповідь. Ми, профспілки, дамо свою відповідь владі. Ми готуємо широкомасштабні акції протесту. І повірте, в наступному парламенті у профспілок буде своя фракція. Ми сьогодні повинні змінити зміст соціальної політики в державі, модернізувати соціальні стандарти. Зрештою, чергова спроба виконавців виселити обласні профспілки закінчилась нічим. Судді сподіваються на допомогу поліції, а профспілки кажуть, що стоятимуть до кінця. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал Інтер, Закарпатська область. Комісію з питань примирення та реінтеграції Донбасу пропонують створити жінки-політики. Про це говорили на з'їзді Київ Глобал Саміт, який провели в стінах парламенту. Обговорили подальші кроки з відновлення миру на Донбасі. На базі національної платформи вирішили створити комісію з цього питання і спеціальну робочу групу.
пригласили в наблюдательный совет нашей национальной платформы Киев Глобал Саммит влиятельных мужчин, экспертов, для того, чтобы создать ту критическую массу принуждения к принятию решения, чтобы развернуть такую сегодня национальную платформу диалога по примирению и по восстановлению социально-гуманитарных вопросов. Шахраїв затримали, проте афери не припинилися. На Тернопільщині знову схопили злочинців, які видурювали у людей гроші по телефону. Нагадаю, лише минулого тижня поліція знешкодила подібну групу шахраїв. Вони шукали людей більш як на 3 мільйони гривень. Скільки вкрали цього разу? Дізнавалася Жанна Дучак. Цьому чоловікові шахри зателефонували близько опівночі. Присталися товаришами онука і повідомили, що він, мовляв, скоїв ДТП, нині в реанімації. Якби він не потрапив заграти, то пенсіонер погодився. Стукають мені в двері. Ви хто? Я Сергій, то Іванович, Григорович, як він там мене назвав. Я от по порученню маю забрати у вас ті гроші. Скільки вони у вас ви маєте? Я кажу, у мене налічними всього на всього. 12 тисяч. То де вони? Та кажу, та вон в серванті. Кур'єр, який назвався поліцейським, навіть залишив пенсіонеру розписку. Що став жертвою шахраїв, чоловік зрозумів лише після того, як зловмисник пішов. То де якась не розписка, а якась каракуля. Він там написав, щоб я зрозумів, що він то шахрає. Я зразу зібрався і прийшов, зробив заяву в поліцію. Того ж дня шахраїв стали шукати ще двох людей. Загалом на кілька десятків тисяч гривень. Поліцейським вдалося їх затримати. Це двоє раніше судимих чоловіків та жінка, уродженці Запорізької і Полтавської областей. І один, і другий раніше мав проблеми з законом, являються раніше судимими. Окрім цього, один з вказаних громадян, який є уродженцем міста Запоріжжя, в липні цього року вже притягувався за аналогічні злочини. Як з'ясували правоохоронці, затримані члени злочинного групування виконували роль посередників, збирали гроші. А от координатори схеми перебувають на непідконтрольній території України. Минулого тижня поліцейські вже знешкодили таку саму групу шахраїв. Поєднує їх безпосередньо те, що всі дзвінки поступають з тимчасово окупованої території, з міста Луганськ. Поєднуються вони також способом скоєння злочину, оскільки працівники, люди, котрі телефонують, представляються псевдопрацівниками поліції. Затримані свою провину визнали. Їх взяли під варту. Оперативники встановлюють їхніх спільників і просять громадян не довіряти телефонним аферистам. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область. Як рятувати немовлят, народжених передчасно? Українським лікарям розкажуть найкращі іноземні фахівці. У Києві триває дводенна наукова конференція проєкту «Колиски надії». Про останні досягнення в цій галузі дізнаємося від Ірини Розової. Оксана Богданівна – лікар із 30-річним стажем. Керує відділом інтенсивної терапії в Рівненському перинатальному центрі. Вона приїхала на конференцію, аби дізнатися про останні світові технології в реанімації народжених раніше строку дітей. Лікар розповідає, що вчитися в цій галузі треба завжди, бо потреба в інтенсивній терапії збільшується. Зростає кількість передчасних пологів. І народжуються маловагові діти. І, напевно, не кожний пологовий будинок має забезпечення апаратурою, такою, як є в перинатальних центрах. І в першу чергу, звичайно, це є матеріальне забезпечення. До міжнародного форуму завітали більш ніж 150 фахівців з усієї країни. Доповідачами виступали науковці з Європи та Америки. На цій конференції провідні неонатологи світу діляться досвідом з українськими лікарями у галузі інтенсивної терапії для новонароджених. Професор Ола Дідрік із Норвегії виступає доповідачем утретє. Цього року він першим розповів про новітні фахові практики охорони дитинства. Я прочитаю три лекції. Вперше розкажу про те, як ми поводимось із дитиною одразу після її народження в пологовому відділенні. Як ми маємо тримати дитину в теплі, коли повинні перерізати пуповину, як проводити огляд дитини тощо. Завдяки всеукраїнському проєкту «Колиски надії» фонду Віктора Пінчука 33 центри на базі державних пологових закладів та дитячих лікарень устатковані найсучаснішим обладнанням для порятунку і догляду за немовлятами. Это апарати искусственной вентиляции легких, інкубатори, реанімаційні столики, монітори жизненно важных функцій,
Вот. И еще огромное множество другого оборудования, которое помогает деткам выжить и расти здоровыми. 14 листопада фонд відкриває 34-й центр «Колиски надії» у Львові. Ірина Розова, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Референдум щодо Трампа. У США сьогодні відбуваються так звані проміжні парламентські вибори. І хоча імені американського президента у бюлетенях немає, вся країна сприймає це голосування як спосіб підтримати політику Трампа або навпаки сказати йому ні. Мій колега Дмитро Новченко стежить за подіями у ключовому штаті Флориді. Майамі-Біч прокидається рано. О 7-й, щойно відчинили двері, перші виборці прийшли на дільницю. Бюлетень довгий, 5 аркушів тексту з обох боків, тож, аби заповнити його, треба час. Те, як відбуваються американські вибори, дуже сильно відрізняється від того, до чого ми в Україні звикли. Ну, по-перше, немає правил обов'язкових для всієї держави, їх самі штати встановлюють. По-друге, і журналісти, і міжнародні спостерігачі мають обов'язково бути на відстані 75 кроків від виборчої дільниці, так як ми зараз. Ці кроки треба відрахувати. Ну і по-третє, черги – це скоріше виключення, адже виборчі комісії заздалегідь розсилають бюлетені, не повірите, поштою, факсом і електронною поштою. Їх можна заповнити, повернути в комісії, і твій голос врахують. До того, що сьогодні відбувається у Флориді та інших штатах, які традиційно не мають фаворита і визначатимуться в останній день, увага всієї країни прикута. Адже, по-перше, саме вони фактично визначають переможців, а по-друге, соціологи давно помітили феномен. Підсумки голосування саме тут, у сонячному штаті, завжди майже повністю збігаються із тим, як країна в цілому проголосує. З розмов розуміємо, думки виборців тут розділилися. Я ніколи не голосувала за Трампа і за жодного республіканця ніколи не проголосую, адже країна котиться в безодню. Ми всьому світу і надсилаємо негативні меседжі. Це більше не Америка, яку ми знали. Тільки команда, яка при владі, може дати нам стабільність. Моє серце з ними. Хай лишаються, не треба нам ніяких змін. Кандидати в Конгрес та губернатори від демократів і республіканців поки що йдуть пліч-о-пліч. У підсумку розрив буде щонайбільше 1%. Та навіть якщо ці невеликі відсотки відійдуть демократам, то отримавши більшість у нижній палаті Конгресу, вони серйозно шкодитимуть команді Трампа. Проте оточення глави держави все ж сподівається на диво, розповіла нам близька до Трампа людина Рік Скотт. Демократи тільки і вміють, що говорити. Промови красиві, а реальних дій не буде. Ось чому ми обов'язково переможемо, утримавши Конгрес. Я в цьому впевнений. Кампанія була скандальною, тож і однопартійцям Трампа, і його противникам за цей період вдалося розкачати своїх виборців. У таких штатах, як Флорида, люди традиційно дуже активно голосують під час президентських виборів, страсті просто вирують, але на наступних виборах парламентських вони зазвичай лишаються вдома. І лише зараз співробітники виборчих комісій кажуть нам, що явка має бути рекордною – до 60%. Перші результати оголосять вже о 7-й вечора, а далі до самого ранку рахуватимуть голоси, які і вирішать, зміниться курс країни чи ні. З Флориди Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Полекзит. Слідом за Британією Європейський Союз може покинути Польща. Наскільки реальний ризик нового розлучення в ЄС і які його причини, розповість Світлана Чернецька. Полекзит у слід за Брекзитом. У Євросоюзі серйозно занепокоєні можливістю виходу Польщі з європейської родини. До цього може призвести впертість правлячої партії «Право і справедливість». Вона наполягає на змінах у судовій системі країни попри критику ЄС та навіть заборону Європейського суду. Той постановив призупинити дію закону. Загроза дуже серйозна, смертельно серйозна. Полекзит можливий. Але я боюсь, що бажання ЄС втримати Польщу за будь-яку ціну буде набагато слабшим, ніж у разі з Великою Британією. Вихід Польщі з ЄС є цілком реальним. Президент Європейської Ради добре знається на польській політиці, адже він 7 років був прем'єр-міністром країни. Туск жорстко критикує останні реформи Варшави. Найрезонанснішим є закон про Верховний суд. По суті, він передбачає контроль парламенту та Мін'юсту над призначенням суддів. Крім того, відставка загрожує третині нинішнього складу суду, включно з головою, через зниження пенсійного віку із 70 до 65 років. Після вивчення нового польського закону Європейська комісія постановила, що він несумісний із законодавством ЄС, оскільки підриває принцип незалежності
незалежності судових органів. Єврокомісія неодноразово попереджала Польщу про наслідки реформи. Та у Варшаві продовжують ігнорувати заклики Брюсселя. Наразі через цей закон проти Польщі в ЄС розпочали санкційну процедуру, яка може позбавити країну права голосу в Євросоюзі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чим невдоволені водії французьких швидких, як усоромився сайт Білого Дому та навіщо Білл Гейтс виніс банку з фекаліями на сцену міжнародного форуму? Про це та інше в нашому огляді. У Парижі десятки автомобілів швидкої допомоги заблокували автотрасу. Так медичні перевізники протестують проти урядової реформи. За новими правилами, лікарні тепер укладатимуть угоду з автопарками швидких, тоді як раніше французи самостійно могли обирати, якою машиною їхати в медзаклад. Тож маленькі компанії побоюються втратити замовлення від лікарень. Перевищуєш швидкість, маєш добру нагоду стати донором органів. В Естонії з постановою про штраф інспектори вручають порушникам картки, які агітують жертвувати свої органи після смерті. Правоохоронці сподіваються, що це змусить водіїв замислитися. За кількістю порушень швидкісного режиму, Естонія перша серед країн Євросоюзу. Пам'ятна монета з помилками. Такий сувенір на честь зустрічі американського і російського президентів у Гельсінкі викарбували в Білому домі. У російській частині тексту, зокрема, дипломатична історія написана з двома «Д». У словосполученні «нова ера» – неузгоджений рід, а Гельсінський саміт взагалі написано так, що й прочитати годі. Продаються монети в інтернет-магазині Білого дому. Білл Гейтс представив туалет майбутнього – без води і під'єднання до каналізації. Для переконливої демонстрації пристрою Гейтс вийшов на сцену з банкою фекалій. Унітаз від власника Microsoft використовує кілька видів хімікатів і переробляє відходи на добриво. Мільярдер планує налагодити масове виробництво новітньої розробки. Коштуватиме такий унітаз близько 500 доларів. Видовищне шоу від китайських пілотів. Міжнародну аерокосмічну виставку у провінції Гуандунг відкрили карколомні фігури вищого пілотажу від льотчиків-винищувачів. Мертві петлі, бочки та штопори в індивідуальному та груповому виконанні. Підсилили ефект кольорові димові шлейфи та вражаюча синхронність учасників виступу. У Дубаї міст метро розмалювали кольоровими муралами. Двоє художників із Перу та Домініканської республіки відтворили на опорах споруди підводний світ, космос та інші картини. Так міська влада намагається прикрасити мегаполіс і запрошує інших митців взяти участь у проєкті. Незабаром мурали з'являться й на інших мостах, зупинках та в тунелях міста. Австралійці готуються до подій року. У країні стартує Кубок Мельбурна. Знамениті щорічні кінні перегони. Вбираються на таку поважну подію глядачі відповідно. Вишукані дамські сукні, неодмінні капелюшки та витончені чоловічі костюми. Серед місцевого бомонду демонструвати таке вбрання – розвага не менш популярна, ніж самі перегони. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.